Урочисто до свята «Укрпошта» представила спеціальний поштовий випуск «Україна-мати». На святковій марці зображено відомий кожному українцю монумент «Батьківщина-мати» з українським гербом і в червоному намисті. Авторкою зображення для нової марки стала українська художниця Зинаїда Кубар. Майстриня каже, цей образ вона створила ще 11 років тому. На марку вийшов перший образ, а взагалі в мене зроблено 9 образів батьківщини матері. А це самий перший намисто, який, як я сказала, був створений в 2012 році. Батьківщину мати на марці замість демонтованого герба тримає у руці український тризуб. Ми знаємо, що це війна за ідентичність. І такі події, які відбуваються сьогодні, це дуже важлива зброя в руках українців. Це демонстрація світу, речей, за які ми воюємо. Марку випустили тиражем 600 тисяч. І майже все, що було у продажі на інтернет-платформах, уже розкупили. Придбати марку можна нині у відділеннях «Укрпошти». Якщо ми випускаємо ту марку, яка знаходить, скажімо так, відчуття в серцях українців, вона успішна. І ця марка вже майже продана, а це говорить про те, що те, що ми сьогодні випустили, це подарунок до Дня Незалежності України, він вдався. І мені дуже хочеться ще раз, як всім побажати, щоб наступного року ми вже разом, дуже важливо, 33-ю річницю Незалежності України зустріли в незалежній переможній країні. У День перемоги керівництво «Укрпошти» обіцяє випустити нову особливу марку. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».